готування до Великодня у самому розпалі. Зразкові господині завершують генеральні прибирання та складають святкове меню. Час подбати і про великодній кошик. Наші журналісти прогулялися ярмарком та дізналися, що продають і яка вартість товарів на святковому ярмарку. Писанки, крашанки, кошики та накидки. І це ще не повний перелік всього, що продають на передвеликодньому ярмарку в Коломиї. Яка вартість передвеликодніх аксесуарів? Зараз дізнаємося. Ну, є ось такі композиції, свічки, підсвічники такі. Ось є такі, напевно, на двері. Є ось такі курочки по 25 гривень. Ось такі свічки по 20 гривень. Всі дітки робили і молодь з інвалідністю. На потреби дітям і осіб з інвалідністю. Поїздки, інтегрований табір у нас буде літом. Будемо їхати в гори. Свічки власного виробництва з натурального бджолиного воску. Такі великодні. Стараємося, це натуральне. Батька власна пасіка велика. Від 10 гривень. До 60. Продаються ці писанки. Все сама малюю, сама роблю. 30 гривень. Минулими роками то йшли краще писанки. І узори були набагато кращі, як тепер. А тепер кожен малює, аби гроші заробити. А всі більшості кидаються чогось на дерев'яну писанку. Чого? Я не знаю. Що продаєте? Великодні салфетки, квіти, оздоби на кошики. Що прикрашають такими квіточками? Це кошики. На кошику ручку прикрашаються різні. Яка вартість в середньому такої? Ну, в середньому 50-100 гривень. Ленточка 50-60 гривень. Ага, а напідок? Теж вишиті є 70-100, а такі звикли по 50, недорогі. Вітаю, Коломиян, з святами, з великодними святами. Всім здоров'я і миру на землі. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.